друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як ви думаєте, що є спільного у справах про вивезення Ільментіо в Росію, про розкрадання підприємства фонду держмайна, справі по держзраду і в найвідомішому контракті про непоставку зброї? Там всюди спливає одне прізвище Олександра Біляєв, пише журналістка Тетяна Ніколаєнко, далі мовою оригіналу. Пам'ятаєте, в жовтні з'явилася заява звинуваченого держзраді Кулініча про свояка Баканова Олександра Біляєва, якого, виявляється, готували до переговорів Шойгу. На флешці Кулініча були матеріали про Єрмака, Маркарову, Шмигаля, але він якогось біса вибрав нікому не зрозумілого персонажа. Кулініч так і не зміг мені пояснити свій вибір на останньому засіданні суду, яке було відкритим, тому довелося пошукати 2,5 місяці. Перші результати Гуглу були обнадійливими. П'яна гулянка на озері світять мужиків, які вирішили відпочити без трусів. В головних ролях Біляєв, син колишньої голови СБУ і працівник одного вугільного підприємства, близький до Прутніка з команди Януковича. Від откровення його бізнес-партнера Лазутіна, є у мене партнера Саша Біляєв, він уже СБУшників облетів, а я яку суму? Ваня вирішує тільки через першого, хто б тобі що не говорив, вирішує перший і Серега Шефіра, розповідає Лазутін. Розповідь бізнесмена Ігоря Тинного, яка компанія Біляєва і Баканова, в нього рейдерила ГЕСа, а потім організувала 20 кримінальних проваджень, так от це все квіточки. Біляєв був бізнес-партнером Зеленського не тому, що вони з Лазутіним називали себе першими персонами кварталу, ні. Його дружина була акціонером однієї з найбільших компаній кварталу Товуретиним. Після обрання Зеленського президентом люди в погонах принесли на Банкову утечку, де повідомлялося про польоти Біляєва в Москву і про поїздки там у машинах на номерах, які не б'ються. Причому цю інформацію вони отримали від західних джерел. Тим не менше, добра половина джерел видання стверджує, що Біляєв і далі мав вплив на кадрові призначення в СБУ, решта включали Баканова, це, звісно, заперечує. Коли я випустила текст про Кулініча, то один із високопоставлених правоохоронців того часу надіслав таке повідомлення. Я прізвище Біляєва дізнався у 2019 році. Він і Радченко молодший сиділи у бек-офісі і набирали СБУ для лейтенанта. Одного цікавив компромат, іншого – бабки. Чинні силовики в одну душу розповідає, що Банкова давно підшила афориста Біляєва. Може, й відшила, але є нюанси. Найцікавіше, з ким зараз веде бізнес Біляєв. Якщо коротко, то це найбільше заслуговує слова «мафія», яка до того ж постачала товар для виробництва зброї Росії. І оскільки ніхто не з неї снісів, покажися, точно довелося б саджати мінімум ще й Шефіра, то є великий сумнів у щирості відшиву. ПС, один з партнерів Біляєва, якогось фіга, представляється агентом ГУР Кирило Олексійович. Вам що, трубіться над Шевченком? Мало, зробіть щось з цим. ППС, оскільки акаунт Біляєва закритий, то я 2 місяці вивчала сторінки його доньок, типова Дольче Віта. Але було дуже смішно, що після того, як я попросила про один коментар, ці сторінки також раптово були закриті, а жаль, там такі лайкальщики прикольні сиділи. Ларін з СТЕ, Альперін, Медяник. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.